У Кам'янському відроджується великий баскетбол. Новостворена команда «Прометей» у цьому році увійшла до вищої баскетбольної ліги і одразу голосно заявила про себе. Насамперед, новий клуб вразив підбором гравців. Тут зібрали найкращих з усієї України. Зараз в команді 12 спортсменів, серед яких один легіонер з Америки. Усі гравці добре підготовлені, майже всі – майстри спорту і вже грали у вищій лізі. О качестве сейчас тяжело говорить. Сначала в первых играх было то, что радовалось, то, что просилось, выполнялось, это заряженность, именно самоотдача. Вот. Сейчас мы уже, конечно, отталкиваемся от того, что мы хотим строить команду, команду, которая может защищаться, которая должна быть вариативна в защите. Вот. На это сейчас уделяем внимание. Конечно, у нас никакой подготовки не было, ни предсезонной, и ребята не все подошли в одинаковой форме. Вот, поэтому очень много проблем, очень много задач, которые пытаемся решать в плане сыгранности, в плане каких-то наработок, каких-то защитных вариантов. Поэтому у нас нет времени на раскачку. Конечно, хочется, чтобы все, что тренируется, использовалось в игре ребятами. Но не так все сразу получается. Но в этом состоит наша работа, будем ее решать. За словами тренера, цього сезону команда ставить перед собою найвище завдання – виграти чемпіонат України у вищій лізі, а вже в наступному сезоні – грати в суперлізі. На даному етапі стоїть задача участі в вищій лізі, побіда в вищій лізі, виграти вищу лігу. Но для этого сначала нужно попасть в плей-офф, поэтому мы ставим себе задачу попасть в плей-офф, а дальше уже потом будем говорить о дальнейшем. Втім, зараз команда впевнено крокує до мети. Наразі «Прометей» перший в своїй групі. Команда вже зіграла 6 матчів, 5 перемог, 1 поразка. 27 жовтня «Прометей» приймає в гостях черкаські «Мавпи» 2. Кам'янці обіграли черкащан у попередньому матчі із розгромним результатом – 59-118. Тепер вболівальники з нетерпінням чекають на матч-відповідь, а він відбудеться 27 жовтня о 16 годині в спорткомплексі «Прометей». Не пропустіть!